За тиждень Чернігівська міська рада видала 45 тисяч тимчасових посвідчень для проїзду в громадському транспорті. Всі підприємства критичної інфраструктури міста вже одержали ці документи для своїх робітників. Щоб запобігти переповненню громадського транспорту в години пік, з цього тижня видачу перепусток призупинили. Їх оформлюватимуть тільки у виняткових випадках, повідомляє прес-служба Чернігівської міської ради.